На Черкащині Служба безпеки України викрила чергових агітаторів, які підтримували дії країни-агресора та активно ширили російську пропаганду. Через заборонені російські соцмережі зловмисники масово розповсюджували заклики до підтримки загарбників та виправдовували їхні воєнні злочини. За даними контррозвідки СБУ, черговим пропагандистом виявився мешканець Черкас. У забороненій соцмережі ВКонтакті він поширював з власного акаунта посилання на низку російських пропагандистських матеріалів. Більшість підписників, з якими чоловік спілкувався, були громадянами РФ. В особистих листуваннях він підтримував злочинні дії Росії на території України, ділився аналітикою щодо ракетних обстрілів критичної та цивільної інфраструктури нашої держави. Також чоловік виправдовував повітряні удари російських військових по українським містам, натомість стверджував, що відео та фото руйнувань поранених і загиблих мирних жителів – це постановочні кадри. Зловмисник неодноразово висловлював підтримку риторики пропагандистських каналів РФ щодо необхідності так званої демілітаризації та денацифікації України. Іншою прокремлівською агітаторкою виявилась мешканка Шполи, що на Черкащині. Вона поширювала деструктивний контент в однокласниках, в дописах та репостах жінка героїзувала вчинки окупантів та співчувала втратам російських військ. Фото з ворожою символікою та інфоматеріали вона репостила з пропагандистських ресурсів РФ. Під час обшуків за місцем проживання фігурантів правоохоронці виявили комп'ютерну техніку і мобільні телефони із доказами розповсюдження ворожої пропаганди. На підставі зібраних доказів слідчі СБУ повідомили зловмисникам про підозри за частиною 2 та частиною 3 статті 436 прим.2, тобто за виправдовування визнання правомірною, заперечення збройної агресії РФ проти України, глорифікації її учасників. Наразі обвинувальний акт стосовно пропагандистки вже направлено до суду. Слідчо-оперативні дії проводили співробітники СБУ в Черкаській області за процесуального керівництва обласної прокуратури.